ночі столичні новини про головні події п'ятниці 3 травня у студії Лілії Гулей. Дивіться у випуску. Травнева громовиця столицю рясно накрило зливою та градом. Автомобілі просто плавали по фари. Вони у парках, дворах, під'їздах і на дитячих майданчиках. Використані шприци – потенційна небезпека для людей. Як уберегтися від зараження? Ультразвуковий пристрій для незрячих, балістичний калькулятор та накопичувач енергії. Конкурс винаходів юних українських дослідників стартував у КПІ. Дольче віта українських кондитерів. До професійного свята секрети солодкого мистецтва дізнавались журналісти СТН. Весняна громовиця накрила сьогодні столицю. Надвечір заблискало, загриміло та полилося, наче з відра. Світлини з градом кияни почали виставляти у соцмережі. Столичні вулиці, попри всі зусилля комунальників, котрі напередодні чистили зливостоки, перетворилися на річки. Машини просто пливли проїжджими частинами, занурені по фари у каламутній воді. Біля лаври буревій зламав дерево, не пощастило припарковані під ним автівці. Частина стовбура потрощила машину і зачепила водія, що стояв поруч. Чоловіка забрала швидка, він скаржився на біль у ребрах. Зверху зі стовпів позносило електролампи, зупинилися тролейбуси і трамваї. На деякий час Київ просто застряг у грозових заторах. На автівці по підземлю. Дивним способом вирішив скоротити собі шлях водій «Опеля» через підземний пішохідний перехід. Подія трапилася на оболоні. Патрульним чоловік розповів, що прямував до станції метро «Мінська» і хотів об'їхати затори. Чи вживав водій якихось заборонених напоїв чи речовин, мають з'ясувати експерти. Під час підземних маневрів ніхто не постраждав, повідомляє «Київоперативний». Чергову банду квартирників затримали правоохоронці Деснянського району. Під час здійснення профілактичних заходів працівники карного розшуку застали на гарячому крадіїв, коли ті вже мостилися в автомобіль з награбованим з чергової квартири. Помітивши поліцію, злодії спробували чкурнути, не зупинялись на вимогу і навіть наїхали на поліцейського, тож копам довелося стріляти по капоту. За кілька метрів автівку таки заблокували, у салоні знайшли гроші, ювелірні вироби та оргтехніку. Усіх трьох фігурантів затримали, порушено дві кримінальні справи за статтями «крадіжка» та «посягання на життя працівника правоохоронного органу». Затриманим загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Куди не глянь, там шприци. Кияни скаржаться у соцмережах, у парках, дворах, під'їздах і навіть на дитячих майданчиках знаходять використані шприци подекуди зі свіжою кров'ю. Що робити, якщо раптом не помітили і таки укололись? Чи є небезпека зараження? У фахівців питала Ірина Лавренюк. На вчорашній толоці приділили увагу входу до Замкової зі сторони Фролівської. Ця ділянка за пару років перетворилася на шприц-парк і справляє гнетюще враження. Страшна реальність. Бережіть дітей. На жаль, таке можна побачити в багатьох місцях. Такі фото гуляють соцмережами. Тільки на у столиці розпочинаються толоки. На сьогоднішній день, к сожалению, ми постійно, кожну весну бачимо, особливо, коли сніг спадає, да, в парках, навіть на дитячих площадках ми зустрічаємо на використання шприців. К сожалению, ця вся, скажімо, проблематика, вона все залежить від поведіння, від виховання. Нині використані шприци можна побачити будь-де. Не виняток і дитячі майданчики. Маленька дитина може вийти на двір, і вона навіть не знає, що це з цікавості. Я знаю дуже багато людей, котрі саме так захворіли гепатитом С і ВІЧ-інфекцією. Володимир з власного досвіду розповідає, що тим, хто вживає наркотики, байдуже до культури поведінки і куди викидати використані шприци. Валяються шприци, тому що самі люди, вживаючи, вони настільки вже просіла їхня планка совісті, моральності і якоїсь нравственності, що вони дозволяють собі просто зробити ін'єкцію і викинути цей шприц в парадному. Вирішимо з Володимиром зайти до одного з житлових будинків та пошукати використані шприці там. І на першому ж поверсі вже помічаємо знахідку. І вона тут не одна. Майже на кожному поверсі спочивають покинуті голки, а на деяких ще й залишки крові. Вводить ін'єкцію. Ін'єкція ушла, але кров там в носике залишається в цьому. Все, витягнуло голову, так от кинув. Воно може упасти, шприц буде, і дитина
околиться, і неізвісно, що там за інфекція. Також я вирішила перевірити ненаявність використаних шприців – один зі столичних парків поблизу озера. Тож озброїмось рукавичками та вирушаємо в інспекцію. І тут не довелося довго шукати. Ховалися використані штрикавки під лавкою та поблизу смітника, до якого вони так і не потрапили. И если вы даже обнаружили такой шприц, если вы даже не нужно просто пройти мимо, да, и забыть, это меня не касается. Желательно, конечно же, его просто убрать и хотя бы, ну, как минимум, его выкинуть в мусорник. Коли немає рукавичок, то підняти шприц можна папірцем або пакетом. Якщо ви все ж таки випадково вкололися, то передусім не панікуйте, а зачекайте протягом кількох хвилин, щоб кровотеча минула сама. Потім промийте рану водою, але не намагайтеся відсмоктувати кров. Згодом висушіть і заклейте рану пластирем. Нужно, конечно же, обратиться за медицинской помощью, это или в кабинет доверия, или в травмпункт, лучше в травмпункт, или обратиться к своему семейному врачу, а семейный врач вам подскажет, уже четко скоррегирует ваши действия, куда, в принципе, идти. Риск инфицирования достаточно разный. Гепатитом Б больше, например, там, до 40%, там, от 4 до 40% гепатитом Б больше, гепатитом С меньше, ВИЧ-инфекция тоже намного меньше. Вірус, який міг би бути в крові, зазнав впливу світла та температури, тому ризики зменшуються, але краще все ж таки бути обережним, а особливо пильнувати за своїми дітьми. За кілька годин сьогоднішньої роботи я зібрала 10 використаних шприців. 4 у цьому парку та 6 у житловому будинку. Але це тільки один житловий будинок та один парк на всю столицю. А таких місць по Києву безліч. Ірина Лавренюк, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Уже за місяць мають відкрити велосипедно-пішохідний міст між Володимирською гіркою та Аркою Дружби народів. Нині активно тривають завершальні роботи. Ну а як починалось зведення мосту та з'єднання конструкції, видно на ось цьому відео. Ролик розмістив у Твіттері міський голова. Останнім і найважливішим етапом монтажу конструкції мосту стало підняття його центральної частини довжиною 63 метри та вагою 125 тонн. Піднімали її та встановлювали 3 доби, зауважив Віталій Кличко у Твіттері. Запеклішими стають бої на передовій. 16 обстрілів здійснили російські окупанти сьогодні лише у період від опівночі до 18-ї години. 2 захисників поранені. Збройні формування РФ ведуть вогонь із мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Переважно в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Там нарахували 13 обстрілів. На всі провокації наші бійці давали адекватну відповідь, втрати ворога уточнює розвідка. Минулої доби дісталося 9 бойовикам. І наші просунулися уперед на кілометр у районі Новозванівки. Там зайняли вигідну позицію. Тактичні навчання з протиповітряної оборони провели в районі операції Об'єднаних сил. Аби умови навчань були максимально наближеними до бойових, противника вдавали наші військові льотчики. Під час тренувань відпрацювали знищення порушників повітряного простору, відбиття удару з повітря, прикриття підрозділів під час переходу в наступ. З усіма завданнями бійці впорались на відмінно, зазначили у штабі. Президент і головнокомандувач армії Петро Порошенко вручив сьогодні державні нагороди прикордонникам з нагоди професійного свята. Урочистості відбулися у головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота, який, нагадаю, героїчно загинув на початку російської агресії у 2014-му. Сьогодні Ігорю Момоту присвоїли звання Героя України посмертно. Нагороду отримала його донька. За минулі 5 років Україна пройшла великий шлях. Разом зі змінами в країні відбувалися зміни в Державній прикордонній службі. Сучасне озброєння, оснащення, амуніція, ґрунтовний вишкіл поставили вас в рівень з найкращими прикордонниками світу, Європи. Це вдалося зробити в надзвичайно стислий термін. Петро Порошенко зазначив, за минулі 5 років відбулися суттєві зміни у Державній прикордонній службі, результат яких – сучасне озброєння, оснащення підрозділів амуніцією, ґрунтовний вишкіл. На прикордонній службі нині лежить завдання не лише охорони, а й оборони державного кордону, зауважив президент.
Ультразвуковий пристрій для незрячих, балістичний калькулятор та накопичувач енергії – усе це розробки юних українських дослідників. У Київському політехнічному інституті сьогодні розпочалося щорічне змагання серед школярів-науковців. Це фінал всеукраїнського конкурсу захисту робіт учнів-членів Малої академії наук. Катерина Банько спілкувалася з геніями. Це унікальний пристрій для незрячих, який може визначати кольори, рівень освітленості та відстань до перешкод. Його цього року представлять у секції програмування на фіналі всеукраїнського конкурсу наукових робіт. Юний винахідник девайсу для незрячих Дмитро Лопушанський нещодавно отримав за розробку найвищу винагороду на міжнародній конференції молодих вчених, яка проходила у Малайзії. Перший режим – це режим визначення кольору. У мене тут є дуже багато різних кольорових карточок. Можна обрати будь-яку з них, щоб потестувати. Наприклад, візьмемо синій колір. Але це досить яскраві кольори, але так само визначає і відтінки кольорів. Девайс оснащений мікропроцесором, динаміком, датчиком кольору та ультразвуку. Збоку розміщені кнопки для перемикання функцій. Щоб перейти в інший режим, пристрою потрібно лише 3 секунди. Ось тут знаходиться така малесенька плямка. Це є датчик, який визначає якраз рівень освітленості. Відповідно, якщо ми натискаємо, чуємо, що в кімнаті світло. Проте, якщо буде темно, я, наприклад, закрию рукою, то чуємо, що темно. Це так само може бути для незрячих людей корисно, щоб орієнтуватися, чи зараз день, чи ніч. Найпопулярнішими серед молодих науковців традиційно є технічне та комп'ютерне відділення, секції екології та програмування. 16-річний Натан з Луганської області розробив балістичний калькулятор, який допомагає розраховувати параметри траєкторії руху тіла в полі сили тяжіння землі. Наприклад, ви кинули камінь на відстань 2 метри. Вона може вам порахувати, з якою початковою швидкістю ви його кинули, яка була максимальна висота його підйому, скільки він летів і під яким кутом ви його кидали. Програма, вона надає результат і допомагає зрозуміти, якими методами це було вираховано. А 17-річний Максим створив зарядний пристрій накопичувач енергії. Название моєго проєкту – енергошайба. Суть цього прибору в тому, що я буду забирати енергію від гарячої чашки з допомогою елементів пільті, які монтовані внутрі корпуса. Тобто чоловіку для того, щоб отримати заряджений псевдо-павербанк, потрібно всього лише заварити собі чай, поставити на це технологічне блюдце, і воно може впитати енергію і перетворити теплову енергію в електричну. Процес захисту робіт транслюватимуть онлайн на сайті Малої академії наук. А всі охочі зможуть спостерігати за змаганням. Переможців обиратиме журі, до складу якого входять провідні українські вчені та педагоги. Цей рік такий перший унікальний рік, тому що Мала академія наук проводить уже його як центр ЮНЕСКО. Сам безпосередньо конкурс буде проходити 2 дні. Це написання контрольних робіт за профільними дисциплінами в суботу і в неділю безпосередньо захист науково-дослідницьких робіт. А вже в понеділок відбудеться офіційне закриття наукового конкурсу та нагородження переможців. Вони отримують дипломи, цінні подарунки, пільги під час вступу до вищих навчальних закладів та президентські стипендії, а також можливість працювати в кращих наукових центрах світу. Катерина Бенько, Едуард Таравський, телеканал Київ. 3 травня у світі відзначають День кондитера. З професійним українських майстрів солодкої справи вітав Арман Лазарян і водночас розпитував, як народжуються рецепти, чому переважають ті чи інші смаки і загалом, що є запорукою успіху тих, хто чаклує у майстернях десертів. Творчий колектив сімейної кондитерської в середмісті столиці щодня вигадує нові смакові поєднання, аби приємно дивувати поціновувачів солодкого. Та не кожен день щось творять, збираються в місті, щось розробляють, працюють з шоколадом, карамелью, ну, маса інгредієнтів, які вони використовують в своїх твореннях. От, тому кондитер, да, чоловік творчий і тільки так. І попри те, що кондитери зазвичай використовують схожі інгредієнти, кожен рецепт майстерні оригінальний. Кто-то любит вафельный торт стандартный, классический, кто-то приходит конкретно за муссовыми десертами, кто-то очень любит макароны, очень, очень популярное блюдо. Все, что пожелает наш гость, мы все можем приготовить. Вот то, что мы видим сзади у меня на витрине, это вот ассортимент ежедневный, но мы каждый день стараемся, что-то меняем, что-то придумываем новое. На свято кондитерів, як не згадати шоколад, один із найдавніших десертів. У цій майстерні в середмісті щотижня реалізують понад 100 кілограмів. Тут різноманітність виробів з какао виходить за рамки уяви. Місцеві кондитери навіть створюють мініатюрні скульптури.
кажуть, для них це окремий вид мистецтва. Кондитерство взагалі набуло прям неймовірної популярності, і багато хто намагається займатися, ходять на всякі тренінги, саморозвиваються. Тому зараз це стало престижно і модно. Нам розповіли, що чорний шоколад вважається найкориснішим через високий вміст какао. Покращує роботу мозку та збільшує загальну концентрацію уваги. А от білим шоколадом можна навіть лікувати хворе горло. Корисні властивості солодкого в шоколадній майстерні підкреслюють розмаїттями смаків. Є і кремові начинки на основі якогось фруктового пюре, є вже з додаванням тих же ж горіхів, спецій, і з сухофруктами, такі як, наприклад, журавлина, вишня, імбирні цукати. Є варіант шоколадок для діабетиків із цукрозамінником мальтитолом, оскільки про таких людей, яким не можна шукати, теж, в принципі, не можна забувати. А от рейтинг найкорисніших солодощів за правом очолює зефір. Органічний склад і низький вміст цукру дозволяють вживати цей десерт майже кожному. Зефір можна практично всім. Тобто навіть людям там з діабетом і або там із якимись там проблемами стравлення, зефір можна їсти і від нього там ти не розтовстієш. Майстерня Ольги пропонує покупцям понад 20 видів зефіру, як класичних, так і новаторських. Тобто це може бути слива, там смородина, яблука, абрикос. Навіть в нас були такі експерименти, маємо зефір смаку шпинат, базилік, гарбуз. Тобто з всього такого, чого можна зробити фруктове пюре, в принципі, ми можемо з цього зробити зефір. Ми вкладаємо сюди нашу краплинку там любові, турботи. Ми робимо це як для себе. Десерти – це завжди свято і трохи магії. Це відчувалось у кожній майстерні, де ми побували. Арман Лазарян, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Ось такі події п'ятниці у стислому огляді. Вітаю усіх із завершенням найкоротшого робочого тижня. Гарних вам вихідних і дивіться СТН завтра. Ми будемо стежити за подіями і в суботу. До побачення. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні завершилася епопея щодо ситуації з натуралізацією футболіста Шахтаря Жуніора Морайса. Контрольно-дисциплінарний комітет УЄФА підтвердив правомірність виступів екс-бразильця за збірну України у матчах з Португалією і Люксембургом. Нагадаємо, після матчів відбору чемпіонату Європи з цими збірними представники суперників звернулися до УЄФА. Мовляв, натуралізація Морайса відбулася некоректно і українцям треба зарахувати технічні поразки. Сьогодні КДК УЄФА ухвалив рішення відхилити протест і Люксембургу, і Португалії. Це означає, що збірна України збереже очки, набрані у перших двох матчах відбору до Євро-2020, і продовжить лідирувати в групі «Бі». Нагадаємо, підопічні Андрія Шевченка на виїзді зіграли в нічию з Португалією і перемогли Люксембург. Наступний матч «Сині-жовті» зіграють вдома 7 червня у Львові. Вони приймуть Сербію. Після винесення вердикту Люксембург заявив, що подасть апеляцію на це рішення УЄФА. Юнацька збірна України з футболу у Києві програла другий товариський матч однолітком з Туреччини. З таким самим рахунком, з яким напередодні виграла 0-1. Гості з самого початку взяли ініціативу в свої руки і раз по раз створювали небезпечні моменти біля воріт Олександра Гарали. Вже на 11-й хвилині після сольного проходу захисника турків Рідвана Ілмаза наш голкіпер врятував команду. Ще кілька разів гостей підводила неточність, але на 38-й хвилині Огюжан Актюн відкрив рахунок, відправивши м'яч у сітку красивим ударом головою. Відігратися 18-річні підопічні Олега Кузнєцова не зуміли. Наступний збір в рамках підготовки до відбору на чемпіонат Європи наша команда проведе наприкінці місяця, після чого вирушить на турнір до Словаччини. Не вдалося поконтролювати м'яч, хотілося б більше цього. Через те, що турки набагато виглядали краще в володінні. Турки, мабуть, дуже хотіли цю гру виграти, практично не поміняли вони состав, который первый я играл. Но у нас, получается, и вынужденные замены были, и хотели дать возможность всем абсолютно сыграть, поэтому, может, еще опять сказывается какая-то несыгранность. Ну, еще раз говорю, это очень, очень полезные игры. Какой-то, и даже из неудач мы будем все равно делать какой-то вывод. Положительные какие-то все равно моменты были в этой игре.
Капітан жіночої збірної України з біатлону, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна продовжить спортивну кар'єру. Наприкінці квітня Олена пройшла повторне медичне обстеження щодо проблем із серцевим м'язом, які змусили її достроково завершити минулий сезон. Вердикт лікарів виявився обнадійливим. Протипоказань для продовження кар'єри немає. Тепер Підгрушна з основою збірної України візьме участь у перших тренувальних зборах, а вони стартують 21 травня. Жіноча команда готуватиметься у білоруських Раубічах. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!